коли ми говоримо після тиші, то дуже часто люди розуміють, про що це буде. Тобто це про ті історії, які тривалий час зберігалися в тиші. Замовчувалися або добровільно, або примусово. Після тиші створилось на початку 2021 року. До того ми вже мали досвід роботи в музейних інституціях. І ми зараз працюємо з останнім поколінням, яке пам'ятає події там до Другої світової війни, Другої світової війни, одразу після неї. Тут така солома була, і вони всі теж на соломі. Я ж плакала, бо ж маленька була, молока не хватало. Як ми це робимо? Ми записуємо історичні інтерв'ю, оцифровуємо їхні приватні архіви, фотографії, листи, листівки. І відповідно, це останній шанс, коли ми можемо про це говорити. І ми ж теж не завжди все опубліковуємо. Тобто дещо ми теж тримаємо в тиші, і, можливо, ту роботу, яку ми робимо, вже оцінять там вже після нас.